Туреччину сколихнув уже другий за останні кілька діб землетрус. Підземні поштовхи магнітудою 4,8 відчувалися на заході країни, неподалік міста Ізмір. Про це повідомляє Європейсько-Середземноморський сейсмологічний центр. Інформації про потерпілих чи руйнування наразі не надходило. Землетрус, що стався минулої доби на кордоні Ірану та Туреччини, забрав життя 9 людей, серед них 3 дітей. Ще близько сотні осіб травмовані.